Ютуб-глядачі, з вами Екстрім Ютуб шоу гурту «Пиряти» під назвою ЄБТБ. Ви думаєте, що це просто палички? Ви помиляєтесь. Це палички пізнання. Це палички пізнання, дорогі друзі. З вами дійсно ЄБТБ. Сьогодні незвичайний день, адже Україну накрило нев'єбічними новинами. Пиздою. Абсолютно, да. Голлівуд може, в принципі, може розпускати нахрен, тому що таких сценаристів, як наш народ, богодухновенний, там просто нема. Давай так, вдохновенний чи спасенний? Люди не знають, це калові палички. Ми палимо священний кизяк, думаємо про майбутнє нашої пахрущої держави. І сьогодні, друзі, ЄБТБ і у «Пирятинській вісті» будуть розбиратися в сортах говна. Шивайський висп, можна сказати, такий випуск. Так, ом намах шивая, мама дорогая. Боремось з чим? Хто гірше? Йобані галичани чи лохвицько-упирятинські тварі, наприклад, з Полтавщини? От давай сьогодні, Богдане, ми, напевно, цим і займемося. Прекрасно, друзі, особливо враховуючи, що у нас скоро буде концерт і там, і ви зможете задати всі незручні питання і отримати на них дуже незручні відповіді. Так. Ну, друзі, дивіться, я думаю, нема сенсу вам нагадувати весь той піздаріс, який відбувався у нас тут з вірусами, літаками, Зеленськими. Ой, вибачте, ми це прізвище не говоримо, простіть. Ну, хочеться поговорити про наших чудових громадян, ну, якщо ви не проти. Так. Отже, наприклад, чудова новина з міста Львів, яка мене особисто просто, ви знаєте, ввела в стан грогі, тому що, ви розумієте, ми жартуємо про Галичину, а воно виявляється, що це ніхуя не смішно. Тому що Галичина – це не смішно. От, блядь, в тому то і справа. Отже, після того, як співробітники госпіталю у Винниках, куди з Львівської області, це під Львовом прямо, так, куди збиралися вести цих ребят з Китаю. Так от, коли там вони це все заблокували, і потім їм повідомили, що гостей з Уханя, знаєш, Ухань це як, знаєш, такий кролік-убійця Ухані, знаєш. Ладно, гостей з Уханя не буде. Нема питання, тьотя Тоня, вам посилка із Уханя. Так от, всі ці дурачки заспівали, друзі, гімн України. Єбать, це чи як? Ти уявляєш собі, по-перше, мало того, ці галичани такі, чому, сука? У нас таке враження, що вся держава зводиться до гімну, блядь. Як це? Як казав класик української кінорежисури, ти про кого зараз? Україна в гівні. Навіть був такий класний фільм. Я думаю, його можна було зараз перезняти або перемонтувати. Я думаю, що це замість «Інтернаціонала». Це така, паралічна комуняцька історія. Раптом що, насрав, співаєш гімн. І все заєбіся одразу виходить. Патріотично. Гімн красивий, хоч він тобі і не подобається. Не подобається. Він симпатичний такий. Я, до речі, ти от згадав про гімн красивий. До речі, друзі, от в мене справді є давно ідея, я вважаю, що це хуйовий гімн. Поясню чому. Тому що його написали всередині 19 століття. Якісь хуйові люди. Ну, от дивись, це люди, які насправді засали брати участь в реальній боротьбі, з царським самодержав'ю. І все, на що їх вистачило, це, писати якісь там красиві, вірші про якийсь видуманий нахуй український народ. А от є класна пісня «Україна улюбаненько», Семисюк її не любить. Пісня Січових Стрільців. Вона занадто бравурна. І вона галичанська. Занадто німецька. Так в тому же клас, чувак. Може, щоб нас нарешті німці захопили, а? Ні? Ну, німці нами вдавляться, Богдане, це ж очевидно абсолютно. А галичанами? Вже ж були, можна сказати, в складі. Давай будемо так. Німці вже захопили. Принаймні контркультуру українську, тому що я на 1/8 німець. Отак от. Ти ж казав, штунда. Ти ж казав, що це фіно-угр. Фіно-угр, врешті, виходить. Якась така спорна конструкція. Ну, є у мене чуть-чуть там пробавушка німецька. Охуєнна. Друзі, якщо ви думаєте, що весь той пиздець, який хочете про Львів поговорити, на цьому закінчиться, ви сильно помиляєтеся. Комора вірус, друзі, він чатує. Так, друзі, от я так, знаєте, порився в соцмережах. Оце, наприклад, одне з найстандартніших повідомлень. Ти вдів варішки перед тим або перчатки? Я, вдягнув на себе ватно-марлеву пов'язку, пофарбував її коричневий колір. Я сподіваюся, кольором відлякати вірус. Да, так от, значить, дивіться, друзі, найцікавіше, значить, там, понятно, хворих там мають помістити у Винниківський госпіталь, а тепер найцікавіше, значить, губернатор Львова, колишній Синютка при Порошенку, сказав, що то реванш за вибори, йде свідоме знищення патріотів. Тому важливо сьогодні о 16:00 зібратися біля матінки Божої на молебень за здорову Галичину. Потім зайдемо до госпіталя, блядь. Можливо, це фейк якийсь, не віриться. Друже, ти розумієш? Ні, це смішно, це дивно, це дорослі люди. Друже, ти думаєш, про молебень це тільки у Львові було?
Ну, напевно, на Тернопільщині було. Звісно. Цікаво, що в Франику? Знаєш, як Франик? Ну, Франик просто в цей момент був на заробітках, їм було похуй. Я так думаю. Ну, от, наприклад, ти правильно сказав, у Тернополі, санаторій Медобори, недалік від Тернополя. Мешканці провели молебень проти розміщення на території евакуйованих. Богдане, а прикинь тему, от ми ржом, типу такі дарвіністи, а вдруг робе? Хуяк і робе. Я тоді, можна тобі зачитаю, що сказала Давай. місцева жителька? З нами Бог! І ми відправляємо цей молебень, щоб Бозя допомог від нас то все відвернути, блядь. Сука, ну як вона вам ще роботи? Ну, поясніть мені, Я будь думаю, ласка. що насправді у нас, звісно, гумористична фактично передача, така клоунада йобана. Ну, якщо так посерйозно подивитися на це все, тут теж, мені здається, десь і красочки згустили, десь і тітушку підвезли яку-то. Я тобі так скажу, народ у нас, звісно, дикий, це зрозуміло. Але, окрім того, він ще й лінивий. І тому такий спалах активності дивний доволі. Да? Він дивує. Типу, тому що як ця йобана рогата тварь взяла, підняла свою сираку, і почала, це ж в принципі громадянський акт, хоч і дикий, да? Піти там за свої Громадянський статевий акт. дивне бачення значить, щодо своїх прав, але менше з тим вони, як римські громадяни, вийшли на форум. Да? І там, В виниках римських громадян. да, Пакс Романа, Пакс Галичан. Пакс Галичан. Можливо, це не так і погано, просто треба вектор, який, то, певно, для цих людей знайти. Ну, освітня криза, зрозуміло. Хто нас, друзі дорогі, від Полтавщини до Тернополя взагалі в школах виховує? Я вам скажу, хто. Нещасні жінки в возрасті. І ясне діло, що вони нам таку говнокашу закладають в голову. Нам дуже не вистачає чоловічої руки, насправді. Ну, я маю на увазі в освіті. Піздюлей? Ні, не піздюлей. А просто, скажімо, щоб у мене був тільки трудовік, Так. алкоголік. І класний керівник хімік, сумасшедший, котрий в тюрму. А фізкультурник? Фізкультурничка була, по-моєму, пані. І був у нас учитель української мови на прізвище Вишиваний, котрий отпиздив журналіста чи письменника Бузіну. Того самого вікопомного. Слухай, так я не був в тебе. Да. Але він сів в тюрму за домагання до малолітніх. Врешті. Так. Отак Це любив українську мову. малолітній, так? Ні. Там якісь посимпатичні істоти. Ну, чекай, я згадаю з приводу. Ну, до речі, ти абсолютно правий, Семисюк. У нас реально, знаєш, кілька поколінь виховано нещасливими жінками, які всього бояться, які дивляться екстрасенсів і, блядь, йобаних всяких там оці серіали, знаєте, от я чесно, я вам зізнаюся, я нещодавно провів експеримент. Я клянусь, я ж працюю на телеку, типу, да? Але я вже років 10 його не дивлюсь, клянусь вам. І я включив один з каналів ТРК Україна, подивитись серіал. Типа, як вариш борщ, ну ніколи його не пробуєш. Конечно. Ну, це само все. Ви на телеку працюєте, ви телек дивитесь? Ні, я на ньому працюю. Роблю, пробачте. І от уяви собі, значить, приблизно наступний сюжет, я зрозумів. Там вже йшла якась 25-та серія, блядь. Значить, бідна дівчинка із-під Харкова переїжджає в велике місто. Я не жартую, друзі, це реально абсолютно от таке йде. Значить, прямо одразу, коли тільки вона потрапляє до Києва, вона на пішохідному переході потрапляє під колеса крутої тачки, де сидить, мажор Сережа. Кацап. Ну, я їбу там, я не пам'ятаю, московський мільярдер, ну, понятно. Значить, далі, при цьому в неї вдома залишився якийсь йобар, там, я вже не пам'ятаю, як Льоша, по-моєму, там звали. Йобар Льоша з села. Дуже спокусливо. Охуєнно. І далі починається, сука, драма. Вона, понятне діло, дає цьому кацапу расовому, який там... Ну, і там починається там страсті, паралельно там вона показує, що працювати вона не хоче, вона хоче бути, як Венера в міхах. Блядь, це такі пизди. Наші баби часто дуже тупі. Вони дуже клюють на таку штуку. Щоб ніхай не робити, а так сказати, ти мені мільйон, а я тобі пісечку. По-моєму, класна схема. Ти забув, що нещодавно була подруга, яка за 10 мільйонів євро продала реально свою пісечку якомусь 58-річному німцю. І він її, до речі, купив, чувак. Купив. І жениться. Якби у мене була класна пісечка. А в тебе не класна пісечка? Не класна. Друзі, ексклюзив. Семисюк визнав, що в мене не класна пісечка. Я не знаю, яка в мене пісечка. Якби у мене була класна піснічка, я би вийшов з нею на фондовий ринок, блядь, і тарганув нормально, блядь. Це було б заєбісь. І, Семисюк, які б ти виставив, так сказати, критерії? Типу, покупай пісечку Семисюка. Що саме, які мають бути пропозиції, щоб тебе це зацікавило? Бабло. Оце ж так робимо. Прямо або опосередковано. Художники. Ти думаєш, я це на губну гармошку поміняю пісню? Звичайно. Може... Бабло. Багато бабла
так, щоб ми могли записати мільярд класних альбомів, звести на найкращій апаратурі і поїхати в тур в нові Сан-Жори. Сан-Жори, да. Кстати, друзі, я хочу сказати, що я зараз підтримую Семисюка на 100%. Я приймаю цю жертву, і от ми готові здати її пісічку за запис альбому порядок. Да. Ні, за кліп. І хочемо поїхати в нові Сан-Жори і отравитися комуравірусом насмерть. Ну, друже, якщо у нас буде концерт в Полтаві, а подейкують, що він буде у нас навесні. До речі, настала мить анонсів. Того Давай. разу були анонси, а цього разу теж анонси, тільки інші. У нас, друзі, в планах Полтава. Ми війдемо в Полтаву, після Полтави чи до Полтави в Харків. Ну і взагалі тривають успішні переговори зі Львовом. Так що, дорогенькі наші галичани, значить, поближче до екранів, ми скоро приїдемо до вас в тому числі. Можливо, навіть Вінниця світить нам. Побачимо. Єбанутись, клас. Це прямо світовий тур, тому що, в принципі, людина, яка об'їхала Україну, вона об'їхала весь світ. Це, я би сказав, тортур. Тортур. Ми їдемо в маленький тортурчик такий. Мучити вас і себе. Бачите, у нас на столі лежить кашкет фірмовий Пирятин. Тому що пан забувся Повсякун, здається. Так, ти йому відправив, до речі? Я йому відправив смс, він смс-ом підтвердив, що все круто, перейшла З фотографія. вас фоточка дата напишіть, Власне. не забудьте. Ця кепочка, вона предназначається іншому розумнику, який навалить в коментах під цим відео що-небудь неймовірно ахуєнітельне. Скажімо, можливо, аналітичне, а можливо, культурологічне. Ну, що-небудь знакове таке, веселе, але при тому розумне. Бо ми любимо, щоб було, щоб розумно все було по уму. А оце кепочку ми якраз розіграємо, прочитаємо чесно, знову в прямому ефірі, щоб ви не думали, що ми там щось придумаємо. Прямо в прямому ефірі визначимо, хто ж кепочку отримає за минулий випуск, який ми робили. І, до речі, якщо ти вже згадав про нові Сан-Жори, ви знаєте, що смішно? Смішно все, Богдан. Але там реально смішно, коли, знаєш, стоять такі тітки, от вони, у них там бере, значить, під час цього свого двіжа, коментарі, і вони говорять от тупо піснями Пирятина. Сан-Жори. Що той вірус приїде до нас, нові Сан-Жори, ми будемо тут стоять, поки буде... Бля, я думаю, капець. І не вистачало, щоб вони про Яготин ще заспівали щось, хоча ти хочете нові Сан-Жори. Яготин – це конкуруюча локація, а це все-таки Київщина. Не забувай про це. Ми їх захуйоримо. Ми їх захуйоримо, звісно. Ми в цьому плані більше, звісно, акцентрики вболіваємо, значить, за Яготин, як центрову локацію, а ці всі, не побоюся слова, дикі, абсолютно, значить, східняки, не менш кумедні, ніж галичани, наприклад. Нас лякають так само, абсолютно. Навіть більше, ніж німці. Але, друзі, я не можу собі відмовити в задоволенні ще трошки потоптатися по Львову. Давай вже досить про це. Міняй бурківку. Коронавірус, так. Отже, дивіться, ввечері 18 лютого у Львові на рекламному моніторі над входом у торговельний центр Вернісаж Львів Мол, вже назва красива, так? Запустили порно, який зазнімкував депутат Львівської міськради Ігор Зінкевич. Правда, нічого не говориться в новині, чи отримав він задоволення при цьому, але задоволення вже галичани. Галичани не вміють отримати задоволення. І що ти думаєш? От людина побачила порно, здавалось би, клас, порадуйся. Ні, воно побігло писати заяву у поліцію з приводу несанкціонованого втручання невідомих у роботу торговельного центру. Блядь. Галичани вже, сука, порадійте за людей, замість якоїсь хуйні тобі нормальна тьолка там, понятно, що Богдан, робить. ти абсолютно правий. Якщо у людини є класна пісічка, то вона показує його в торгівельному центрі, значить, посеред богодухновенного міста Львів. Що тут хуйового? Нічого такого в цьому не бачу. Семисюк, давай нарешті визначимось, богодухновенного чи богоспасенного? Я думаю, що в одному флаконі поміщаються два визначення легко абсолютно. Це свята Галичина. Як от не візьми, абсолютно. Сексу нема, задоволення хуй, письку показувати не можна. Тобто в Галичині сексу нема. Я читав, що якби нема, а з іншого боку... А як вони розмножуються? Знаєш, секс-шоп Довбуш, наприклад. Львівські пісічки, львівські кав'ярні, львівські пісічки. Подвійна галицька мораль, вона відома. Ой, Боже, біда. Що там ще? Хто-небудь ще всрався? Тебе була колись дівчина-галичанка, от скажи? Тільки чесно, людям, правду. Що значить дівчина-галичанка? В прямому сенсі слова. Ні, я люблю мати справу з людськими істотами все-таки. Я понял. Бо в мене була. О, Боже. Із Тернополя була. І що каже? Що каже? Прости, Господи, що вони можуть сказати, що це Мисюк? Це кумедно. Ні. Галичанок я боюся, у них занадто серйозний традиціоналістичний бекграунд, і потім ти розумієш, що за кожним галичанином стоїть ще такий йобаний клан, з котрим ти, родина, з котрим ти хочеш не хочеш, а матимеш справу. А мені і своїх грибків, чесно кажучи, з головою.
Ладно, друзі, ти про східняків згадував? Ну, давайте про Харків поговоримо, друзі. Я вважаю, що це прекрасний регіон, де постійно відбувається, взагалі Слобожанщина. Он нам, до речі, наш колега Діма Паюкій скинув записи, слобожанських пісень. До речі, охуєнні пісні. Охуєнні. Да, а от те, що тут я вам зараз розкажу, це теж, мені здається, дуже охуєнно. Отже, Ізюмський міськрайонний суд Харківської області оштрафував місцеву мешканку на 170 гривень. Як ви думаєте, за що, друзі? За що? За вчинення домашнього насильства щодо свого цивільного чоловіка. Значить, йдеться про побутову сварку, під час якої жінка матюкалася на чоловіка. І суд погодився, що ця сварка викликала у чоловіка відчуття психологічної невпевненості. Я нарешті радію, почалася безкомпромісна боротьба за права чоловіків. Безкомпромісно. 100, скільки гривень? 170 гривень. Дороге. Я вважаю. Це, звісно, ребята, треба економити. Не треба скандалити, тому що 178 гривень, а за ці гроші можна нормально гульбанути, до речі. Якщо, з розумом підходити до цього діла. Це в Харкові, так? Да? Причому, під час судового засідання жінка повністю визнала свою провину і заявила, що надалі не допустить такої поведінки. Боже, яка ж ще хороша, симпатична жіночка. Може, вона навіть ще й симпатична. Ти думаєш? Напевно. Просто мені цікаво, які такі матюки треба було гнути, щоб на неї в суд подали? Скажи, будь ласка. Хуй, пизда, рука, нога, я дожив до 40. Ти дожив, це воно до чоловіка, ти ж дожив до 40, а краще б здох, падлюка. Цікаво, це було молоде подружжя? Це нічого тут не сказано. Це от дивно, тому що це важливі антропологічні нюанси. Слухай, а ти прикинь, мало того, що 170 гривень за це, ще ця мешканка має сплатити 420 гривень судового збору. А це вже піздець. Це треба продавати хрущовку на околицях Харкова. І я не знаю, що робити. Не знаю. Я думаю, що чоловіку треба поторгувати пісічкою. Ми сьогодні постійно про це говоримо. Дійсно. Ну що ж, дійсно, чоловіче з Харкова, торгуй писюном, удачі тобі. Я думаю, що, взагалі, ринок то, вважає, вільний. Вільний, безумовно. Тому що класний харківський писюн, на дорозі не валяється. До речі, є ще один варіант. Прийти в коментарі під відео ЄПТБ, написати охуєнний коментар, виграти оцей кашкет, потім його продати за дорого, сказати, що це, блядь, якийсь просто пиздець, охуєнний кашкет, який сам Семисюк тримав в руках. Ну і пиздо. І пиздо. Це, друзі, не просто кашкет, це фактично інвестиція, яка вам ні чорта не вартує і не коштує. Просто піти і нахезать в коментах. Ставте лайки, робіть перепости, підписуйтеся на наш канал на Ютубі. Колокольчик. Підписуйтеся в Фейсбуці на нашу сторінку Порятин Гурт, а також не забувайте про Інстаграм, котрий, звісно, в наших реаліях він ніхуя не робить. Але він є, і він достатньо кумедний. Піскаграм, я вибачаюсь. Піскаграм. Я пропоную на Лівобережжі залишитися. Наприклад, є прекрасна... Назавжди. Ні, я на таке не погоджувався. Ми переносимось в чудове місто Запоріжжя. Отже, у Запоріжжі пишна, але спритна сутенерка тікала від поліцейських через вікно. Значить, звідницю, яка втекла від визначеного судом покарання у 3 роки позбавлення волі, зловили в Олександрівському районі Запоріжжя. Отака прекрасна новина. Ти знаєш, це ж цілий бізнес-план. Я торгую футболками. На сайті Семисюк Шоп, заходьте, купуйте. Ти меркантильний. Слухай, пишна, але спритна. Це дуже круто. Ти можеш зробити такі прикольні жіночі для пишних пані. Люта, що пиздець. Така люта, що пиздець, вже є. Можете купити, але пишна, але спритна. По-моєму, це охуєнно. Це, по-моєму, непогано, до речі. Дійсно. Я хочу побажати успіху цій пишній, але спритній пані. Взагалі, українки, вони такі пишні, навіть якщо худі, і дуже спритні. Це внутрішня пишність. Взагалі, мені здається, знаєш, що Україна – це країна охуєнних, дуже енергійних, крутих жінок, дуже якихось зайобаних чоловіків, і при цьому чомусь вся масова культура, окрім, звичайно, гурту Порятин, каже про те, що, ти тупа баба, йди нахуй на кухню, дайте, що він тебе пиздить, ти маєш, блядь, йому готувати їсти. А якщо ти з ким ти общаєшся? Я не лівак, ні, я просто жінок люблю. Я не чув ніколи, щоб у нас так працювало. Та постійно. Я тобі скажу більше, що мій життєвий досвід підказує, що взагалі-то жіноче насильство, психоемоційне, воно у нас ого-го в почоті. Багатьох чоловіків, занадто спритні чувіхи, вони просто розчавлюють і перетворюють на говно. Це часто буває, ламають. Пиздець. Тому, ребята, у нас, звісно, є гендерне насильство. Але у нас воно взаємне. Ми ж сарматійці, тобто у нас жінки, амазонки, пацани, алкоголіки. Одне одного мучають якогось хуя. Алкогонки, так. Друзі, до речі, запам'ятайте, є один дуже важлива історія, такі, знаєте, протигендерні гранати, це творчість гурту Порятин. Кидайте їх всяких підарасів, неважливо, якої вони статі. Абсолютно. Якщо бачите марксиста, хуярте в нього протигендерною гранатою або кульком з говном.
Прекрасна ідея. Ну і нарешті прекрасна новина з Закарпаття. Для того, щоб у нас був такий регіональний баланс. Закарпаття, друзі, це взагалі типу якась Антарктида. Отже, на прикордонному пункті пропуску Тиса почесний консул України в Латвійській Республіці. Що він там робить? Я от теж не розумію, якого хуя він так їхав, але прикриваючись дипломатичним імунітетом, намагався провести в Угорщину кілька тисяч пачок цигарок. Прикордонники повідомили, що в нього було, значить, він їхав на джипі на крузаке 17-го року з дипломатичними номерами. Подав, значить, типу, що дипломатичний імунітет і відмовлявся, значить, показувати, а потім виявилося, що чувак перевозив, ви вдумайтесь, 550 пачок сигарет. Своїми діями цей представник консульської основи майже на 6 годин заблокував смугу пункту пропуску. Це похуй. Поканули. Головне, що він зганьбив взагалі відносно чесне ім'я України. Серйозно? Куди це годиться? Ну як це почесний консул веде себе, якби поводить? Ще й в Латвії. Дрібно. Ну, буквально як якийсь йобаний таракан. Треба було фуру вести. І знову ж таки, інша справа, потрібна антропологічна експертиза. Можливо, цей консул і не людина. А хто? Галичанин? Закарпатець? Може і галичанин, не знаю. Серед українців доволі часто трапляються істоти, схожі на людей. Знаєш, як його звуть? Юрій Ігнатко. Ніхуя непонятно, хто. Ні, ну це явно не людина. Якийсь гремлін, пиздець, дипломатичний. Але, блядь, як можна сховати в... Ну, от 6550... Це Богдане, скільки місце має, блядь, займати? А що, якщо? Може він, якби до хуя куре. Блядь, а чого ж це? Ми так і не подумали. Наприклад, ага, хоча Семисюк же вже тепер, бачите, він нормально не курить цю какашку, як всі ці, знаєте, в сучасності круто. Стара. Коротше, я пропоную перейти до найбільш цікавої для наших, я думаю, глядачів частини марлезонського балету під назвою «Вибори того, хто ж виграє цей кашкет». Отже, коментарі. Відкриваю коментарі. Отже, перший коментар, який, до речі, набрав найбільшу кількість лойків. Мені, пише Аттіла, мені ваш кашкет нахуй не нужен. Давайте мівіну, одну цибулину та книжку Леся. Причудово. Хай наші дзвони, по-перше, в цибулятню, де продається цибуля. Лесю, очевидь, по Дерев'янському. Хай сам теж... А він не візьме слухавку. Він їбав общатися з українцями. Пизду, блядь. Ну, що ж, ви тільки що програли класний кашкет. І що далі? Так, написав комент, кепку не дали, ще й нахуй послали. Пише Ігор Бек. Ну, це стисло, мені подобається. Це хороша така, ну, мені подобається. Краткость, сестра, як відомо, таланту. Так, значить, дивіться, Алекс Буч пише. Просив акорди до пісні Арта. Нє, бля, сам підбирай, бо воно типа просте, як рейка. Про Черкаси ніхуя не пиздите. Гівно ви, а не люди. Все, приїду на концерт і дам вам обом пизди. Правильно, дуже слушне зауваження. Мені здається, що ми якби невиправдано оминаємо Черкаси. А Черкаси це ж серце, так це підшлункова навіть України. Там точаться дохуя чогось цікавого. І кримінал, і сплески патріотичної свідомості, а там є ще й Холодний Яр неподалік, а там живуть такі обізяни, що дай Бог кожному. Дійсно, Богдане, давай наступного разу проакцентуємо на Черкасах. Я тільки двома. От дивіться, пише нам якийсь долбойоб на прізвище В'ячеслав. Я спеціально зачитаю. Отже, Семисюк і Буткевич, наче відображення нашої любої неньки батьківщини, тисячолітнього агрорейху. Інтелектуал Семисюк пиздить красиво і по ділу, а толку з того ніякого. А Буткевич, наче злоб з Троєщини, підхихікує і матюкається заради того, щоб матюкнутися, а не через непереборну контркультурну силу лихослів'я. Віддайте того Буткевича в якусь освіту, хай навчитесь чогось толкового. Да, це як є хороший і поганий поліцейський, так і є хороший і хуйовий гуморист. Да. Тільки у нас непонятно, значить, хто хуйовий. Ні, ну всі ж зрозуміли, на кого ти натякаєш, Семисюк, понятно. Ну я не знаю, так. Діло в тому, Богдан, що я не гуморист. Можливо, хуйовий і класний водночас гуморист – це ти. Коротше, зараз гумореску захуярчу, так? Да? Ну, ще от є прекрасний коментар, куди слати цицьки. Пише Віталій Літвінов. О! Мені подобається, що це пише Віталій, а не Віталіна Літвінова. Знаєте куди? Шліть їх на Хрещатик 26. То я там теж працюю, так? Да. Ну там хай там редактура, ця вся страшна есесівська, охує від ваших цицьок. Там є нормальні коменти? Ну, чесно кажучи, я тобі скажу, що мені більше, звісно, сподобався коментар Олекса Буча про те, що ми гівно, не люди. Я теж так вважаю. Єдине, що, можливо, йому нахуй не треба кашкет. Ти думаєш? Ну, напевно. Так, щас. Так, дивіться. Диви, став галичанин вам кісткою в якомусь місті. Мабуть, на то воля Божа. Написав Ростислав Доцяк, до речі. Який з Галичини. Значить, доцяк. Да. Понятно.
Ну, мені здається, людина старається. Вже кілька випусків підряд ми зачитуємо його Не коментарі. треба нам так підлизувати. Це перебор. Ми не будемо вам висилати кашкет. Константин Чернецький пише: сука, мені здається, ви взяли правильний напрямок і вам не минути перемоги. О, оце мені дуже подобається. Дивись, по ділу, строго, без матюків і якби надихає. По-моєму, я навіть буду сьогодні спати крепко, напевно. Давай цей пан у нас і виграє Давай. цей ахуєнний кашкет, мерч фірмовий гурту Пирятин. Прекрасно. Як звати пана? Константин Чернецкий на російському наречии написано. Значить, Константин Чернецький, вашу мать, блядь. Ви тільки що виграли ахуєнний контркультурний кашкет. Будь ласка, залиште в коментах нову пошту, телефон, значить, телеграф і ім'я по батькові. Ну, вся кінська залупа для того, щоб новою поштою щось відправити. Кашкет, друже або вороже ваш. Кашкет або життя. Мені цікаво, наприклад, Константин Чернецький нещодавно підписався на канал Дневник Хача. Я думаю, що Веселий він чувак. расист, а можливо навіть дагестанець. Коротше, нормально. Брат, братан. один кашкет, брат, да. Ну, Наступного разу розіграємо червоні макасини, популярний в Росії, значить, девайс. Константин, не расстраивайтесь, конечно, что макасины пройдут мимо вас, но вы можете попробовать написать еще какой-то хороший комментарий. Еб Так, твою да. мать, блядь. Здравствуйте, пожалуйста. Ивант. Блядь. Ванютка. Ванютка, блядь, фу, як гидотно це звучить. Ванютка, та? Друзі, по-моєму, пора щось пиздануть знову про те, що насправді гурт Пирятин проводить дуже серйозну контркультурну роботу по боротьбі з хаосом, пиздоватизмом і довбоєбизмом шляхом матюкливого спротиву. На безкоштовній месіанській основі. Та. Напевно, коли-небудь ми прикрутимо номер картки, щоб значить, було на Айкосе нам і на Джимі. От, але поки що ми держимося. Держіться і ви. І особисто від себе додам. Я зараз замість того, щоб коли зустрічаєш кого-небудь, замість того, щоб сказати привіт, я кажу, купляй валюту, сука. Купляйте, друзі, валюту. Насуваються непрості, але ще більш веселі часи, ніж зараз. З вами було ЄБ ТБ. У Пирятинській місті. Да, до побачення.